У Канаді корабель без екіпажу вперше спорядять у подорож через Атлантичний океан. Точну дату відправлення ще не обрали. Подорож триватиме 35 днів із зупинкою для дослідження океанічного дна. Усе під дистанційним управлінням капітана. Він перебуватиме в Британії. Власники судна запевняють, що так доправляти вантажі значно дешевше і безпечніше. Не думаю, що такий човен повністю замінить судна з екіпажем на борту. У ньому все ж багато що залежить від людей, але мета нашого проекту – убезпечити моряків від травм і ушкоджень, створити для них безпечні умови. Це наш головний мотив.